Квест «Молодь обирає Європу» стартував близько 15:00 в холі економічного університету. Спочатку команди відгадують, якою мовою звучать на квесті пісні європейських виконавців. На цій локації учасники квесту визначають, кому належать цитати європейських письменників. Носити користь світу – це єдиний спосіб стати щасливим. Номер? 33. Данія, Ганс, Крістіан, браво! Тут команди називають країни, з якою пов'язані вказані у завданні предмети. Першим виконали всі завдання студенти третього курсу факультету економіки та управління. Ми виграли і ми дуже задоволені, багато емоцій ми отримали, дізналися багато цікавого, дізналися, скільки розумних на нашому факультеті навчається студентів і дуже цьому тішимося. Більше запам'ятався етап, коли ми танцювали тут на першому поверсі. Це завдання було суперове, було енергійне, ми показали те, як ми гарно вміємо швидко танцювати і виконувати завдання. Практично до таких заходів ми не готуємося через те, що ми не знаємо, як до них правильно готуватися. Ми просто говоримо, ми просто приходимо і нам кажуть правила, і ми зразу починаємо включатися в роботу на місці. Команда факультету аграрної економіки і менеджменту фінішувала 7-ю. Чудовий захід – це можливість познайомитися з іншими студентами ТНЕО, це можливість дізнати більше про Європейський Союз, про його історію. Головне – не участь, не перемога, головне – участь. І ми отримали масу позитиву, і за цим раді. До Дня народження Євросоюзу в університеті багато заходів, квестів теж дуже багато, а саме тематика Європейський Союз сьогодні вперше. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, новини.